вами, діточки, розпочинаємо сьогодні ітогове заняття з навчання в народному ансамблі естрадного танцю «Марлен» на основному рівні, другий рік навчання. Яким чином буде відбуватися ітогове заняття? Як бачимо, ви всі дуже гарні і різні. Чому саме? Тому що ви всі розподілені за командами. Тобто сьогодні ітогове заняття буде у формі змагання. І в нас змагатимуться три команди. Перша команда – це команда «Мілашки», команда «Лайк TikTok» та команда «Комета». Послідовність команд виступів буде різна, по-різному, не обов'язково цій послідовності, яку я зараз назвала. І перед тим, як розпочати, ми зробимо уклін. Будь ласка, можна просто руки на поясі, да, будь ласка. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три. Дуже добре. І яким чином буде відбуватися? У нас у кожного є відомість з вашим розподілом конкурсних змагань. І перше змагання – це презентація вашої команди. Зараз перша презентую команду «Мілашки», а всі інші – закривають свою камеру, щоб вас не було видно. Лудоньками. Я Настюшка, а Чаровашка. І в команді я Мілашка. Танці дуже я люблю і кожен ритм ловлю. Я прекрасна Алінка, словно ягодка малинка. Я стройна, як балеринка. Люблю я танцювати і картини рисувати. Я Алінка, милая блондинка. Люблю я танцювати, всіх обаянням покоряти. Маленькая, но красивая. Люблю петь, танцевать, маме помогать и с Ланой играть. Артистичная я, на сцене буду выступать. Молодцы! Друга команда себя презентует, это команда «Комета». Мы кометы, мы летим, мы сильны, мы победим. Меня зовут Алина. В свободное время я люблю рисовать, заниматься лепкой, а еще я люблю конструировать. Недавно я даже сделала вот такого вот робота, который даже умеет ходить. Я рада сегодня приветствовать вас. Хочу о себе рассказать вам сейчас. Я девочка умная и в меру упрямая, и лучшая в мире помощница мамина. Рисую прекрасно, отлично пою, книжки читаю, на танцы хожу. І презентує себе команда TikTok, Лайк TikTok. Не бачу, хто вас говорить. Вмикайте мікрофон. Ми команда Лайк TikTok. Ми знімаємо тренди топ. Лайки. Так, а ну які у вас пози, Лайк TikTok? Ага, дуже гламурні в нас такі Лайк TikTok. Дуже добре. Презентація пройшла, вже ми виставили свої оцінки і рухаємося далі. І перший у нас такий дуже значний конкурс – це обов'язково розминка. Розминки у вас три види, так?
Тому зараз, Руслан Валентинович, кожна команда окремо виконає будь-яку розминку. І перша команда Like TikTok виконує розминку номер 3, так? Будь ласка, Like TikTok, розминка номер 3. Інші закривають. Так. І дивимось. Будь ласка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Два, три, чотири, вперед вже стоїть вісім. І раз, віджимання, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Наступна команда, яка виконає, це команда Комета. У нас розминка номер 1. Будь ласка. Номер 2. Так, бо номер 2, яку ви виконували, ми вже визначали. Робіть свою. Все сидячи розпочинається у команди Комета. Готові. І оп. 2, 3, 4. 5, 6, 7 і 8. Складка 2, 3, 4. І лягли 7 і 8. Раз контракшн 3, 4. І реліз 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Виконали. 8. Будь ласка, і залишилась команда Мілашки, будь ласка. І виконують свою розминку. Будь ласка, дивимось. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість. Підйом, не поспішайте. Один. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Падіння. 2, 3, 4. Лігли. І 7, 8. Раз, 2. Тримаємо куток. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Піднялися, далі продовжимо. І раз, два, три, чотири, флетбек вперед, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, піднімаємось, три, чотири, і коло робимо, і сім, вісім. Дуже добре. Є. Наступне завдання – турнір з вашої культури руху. А культура руху починає. Танцю. Тому, будь ласка, команда Комета зараз має виконати комбінацію стрибків. Будь ласка, з команди Комети скажіть, будь ласка, який стрибок з двох ніг на дві ви знаєте і як він називається. Команда Комета, вмикніть мікрофон і скажіть, що це за стрибок. Арина Красильникова, з команди Комети, будь ласка, відповідай. Соте. Добре, ось ви і будете виконувати соте. Будь ласка, дивимось тільки на команду Комета. В них такі обличчя красиві, розмальовані. Будь ласка, і дивимось. І деміпліє, і соте раз, і соте два, і
витягти стопи. І три. За першою позицією. Чотири. Витягти стопи. Ну, так. Ну, да, у них саме. Он тобі є дима, але бачить. Друга позиція класичного танцю. Будь ласка, зробіть перехід з першої позиції класичного танцю ніг. Перехід у другу. Так, я бачила, Арина Красильникова дуже грамотно перейшла. Будь ласка, демі. Демі пліє. Соте. Оп. І демі пліє. Соте, не бачу. Угу. Демі пліє. Соте. Демі, соте. Так, для комісії все зрозуміло з цієї команди, із команда Комета, із їх культурою руху та вправом класичного танцю. Будь ласка, команда Лайк Тік-Ток виконує два демі пліє і одне гранд пліє. Будь ласка, ми маємо бачити команда Лайк Тік-Ток. Повний зріст. Да, Єгорка, трішки нижче розмісти камеру і буде дуже добре. Всі готові? Підготовчу положення позиції рук. Не бачу підготовчу положення рук. Так. Готові. Раз. Можна біля опори. Лайк, тік-ток, Ірина. Демі пліє готові. І раз, і два, і три, і чотири виростаємо. І демі пліє, і раз, і два, і три, і чотири. Гранд пліє уходимо. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три. І ще разок. Два демі і один гранд. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість гранди зробили, сім, і вісім. І ще раз робимо. Два демі, два гранд пліє. Ану, ще я тільки Даньку добре побачила. І раз демі пліє, і два. Що таке демі пліє? І три виростаємо, чотири. І ще демі пліє, і раз. І два вниз, і виростаємо, і три, і чотири, що це за Альона? І, ага, і раз, і два, і три гранд пліє, чотири, і піднімаємось, і два, і три, Оксана Бойко, чотири, і ще гранд пліє, і раз, і два, Ірина, втягни сідниці, вісім, і раз, піднімаємось, два, поставили стопи. І три, чотири. Так, зробили. Більш-менш. Будь ласка, наступна команда Мілашки. У вас завдання з класичного танцю – це пор-де-бра. Всі завдання наголосила нам Олена Володимирівна. Вона зараз з поважних причин не може бути на самому занятті, в неї заняття з студентами. Будь ласка, підготовче положення рук. Команда Мілашки, що таке пор-де-бра? Ага, хто може сказати, що таке пор-де-бра? Можна? Можна. Це позиції рук. Це проходження, да, за певним правилом позицій рук. Ну, будь ласка, ви знаєте перше пор-де-бра. Приготувалися і робимо. Готові? Взяли положення рук. І раз, і два. Не поспішаємо. Три, чотири. Переводимо вверх. П'ять. Шість, сім, вісім. І раз, розкриваємо два у другу. Три,
і 4 за рахунком не розумієте, 7, 8. Ще раз самі. І, раз, і, два, не поспішайте. Перша позиція, 4, і, 5, і, 6, і, 7, і, 8. І розкриваємо. 3, і, 4, і, 5, і, 6, і як закриваємо. Будь ласка, відкрийте другу позицію рук всі, хто зараз виконував. Другу. І зараз ми з другої позиції будемо виходити в підготовче положення. Яким чином розвертаємо кисть? І раз, два. Є питання до команд класичного танцю? Добре, продовжуємо. І наступний наш конкурсний етап – це знання з народно-сценічного танцю, і має назву цей етап. Виконувати будете по черзі. Яка команда буде виконувати першу? Команда Мілашки готує. Дар'я, готові, да? Команда Мілашки перші будуть виконувати комбінацію. Готові. Слухаємо уважно. Перша паралельна позиція. Слухаємо музичний супровід. Можна? І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, і. Давайте наступна команда. Лайк TikTok. Давайте. TikTok готові. Так, будь ласка, всі інші. Ну, закрийте саме камеру. Де камера? А так дивіться на усіх, але камеру закрийте, щоб було нам бачно, що робиться там. Команда Лайк TikTok готові. Перша паралельна позиція, музичний супровід, можна? Thank you.
опинились в команді, зрозумілося. Це у вас мінус, тому що пів команди виключила камери. Давайте наступна. Юлія Петровна. А я знаю, що в тебе інтернет, знаю, все добре. Наступна команда, давайте комета. Ілля, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз. Дякуємо команді Комета. Зараз ми так всі поставили свої бали, так? Добре. І ми продовжуємо далі працювати. Для наступного етапу нашого змагання вам потрібен предмет. Це тенісний м'яч. Ми будемо далі працювати саме з ним. І ми оцінюємо, як ви працюєте з м'ячем. Як ви чуєте, коли одна комбінація закінчується, а друга розпочинається. Ви не будете виконувати комбінацію всі разом, всі три. Ні, ми зараз скажемо, яку комбінацію хто виконує, але музичний супровід один. І ви маєте правильно встигнути вступити в свою частину. Like TikTok виконує комбінацію першу – пліє з м'ячем. Вони вже стали, поставили м'яч правильно. Наступні ви можете не встигнути обрати, тому просто красиво можете постояти. Тобто ви не можете закрити зараз, всі можуть просто стояти і чекати свою чергу. Наступна комбінація – Батман Тиндю. І виконує цю комбінацію команда Комета. А команда Мілашки виконує комбінацію Рон Джиджан Кортет. Всі зрозуміли? Всі. Тобто кожен налаштовувався, чуємо музику і працюємо. Всі стали вже готові, починає, стартує лайк TikTok. Юлія Петровна. Да. А хто зараз танцює? Ви чуєте? Зараз одна музика буде грати. Розпочинає комбінацію пліє. Лайк TikTok, потім одразу приєднується комета на тиндю. І потім приєднується на ронд комбінація мілаш. Ой. Команда мілаш. Команда розпочинає. Команда пліє. Лайк, хто пліє, будь ласка. Музика.
Зараз буде ронд. Вже готові мілашки. Перший круг з закритими очима. Пам'ятаємо похитування у вас корпусу, розслаблення корпусом доля. Ділаємо більше. Ще не кладемо і переходимо до наступного етапу, це імпровізація з вашим м'ячем. Але м'яч має бути у якійсь іншій ролі. Це не має бути пряме значення, що це м'яч. Зараз я вмикаю музику, і ви імпровізуєте з м'ячем, який може бути чим завгодно. Ви можете навіть змінювати. Спочатку це там, наприклад, телефон, а потім це яблуко, а потім це взагалі парасолька. Ви можете змінювати декілька разів значення вашого предмету. Музика пішла. Починайте. Дякуємо. Ми про
Ну, я хочу сказати, що ніхто із вас не став, не завмер в позі. Всі працювали із імпровізацією. Це найскладніша така частина в сучасній хореографії. Ну, ви, дітки, молодці. А ми продовжуємо. М'яч вам вже не потрібен. Тут всі хоро, на мою думку. Тобто, і ми переходимо до сила витримання. Перше, що ми виконаємо, це, будь ласка, всі стали в планку. Хто? На зійшов рівних руках. На рівних руках, так. Да. Хто сходить з планки, той стає. Просто встав і стоїть. Ми бачимо, хто з команди програє. І Ірина Псьол, тату, бери свій. Нижче попу. Що таке планка? Дахновська Єлизавета, убери прогин в спині. Валентирова Діана, ти прогнулася так. Анастасія Чанишева, я бачу, що в тебе стегна дуже високо. Навіть як ти стоїш в другому разі, це бачиш. Даємо Марина Татинок. З цього положення робимо 4 віджимання. І 1, і 2, і 3. 4, 5, 4, ще сказала. Піднялися. Будь ласка, зараз у нас виконує бокову планку тільки команда Мілашки. На ліктях. Бокова планка на лікті. Підняли стегна, витягли. І стоїмо до рахунку 30. 1. Рука в нас вдоль тулубу покласти. Не треба її вгору піднімати. 1, 2. Вдоль тулубу. 3. Планка, будь ласка, наступна група. Це команда Like TikTok. Я кажу, хто сходить з планки, той повністю встає. І 1. Застаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Іра, вставай. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Піднялися. Тут достояли до кінця. 5 чоловік. І команда Комета, будь ласка. І раз, два, вже стоїмо, 3, 4, 5. Марина, пушку в коло, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
20, 21, 22, 23, 24. 4 особи достояли. Так, і так, останнє завдання з цього, сили витривалості, це стрибок. Стрибок. Щоб ці два коліна в нас прийшли до грудей. Взяти свої ноги треба. Зробити 15. Будь ласка, виконуємо всі разом. Хто вже не може, той зупиняється і стоїть. Але як попало, робити не треба. У нас, я дивлюсь, Юля Володимирівна дивиться. Руслан Валентинович поряд сидить і дивиться у великий екран. Де всі віконці у такі. Все, готові. Ні, я буду рахувати. Що ви стрибаєте? Я ще не рахувала. І пішли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пам'ятаєте, або як ділять? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Добре. Дякуємо. І ми переходимо до останнього нашого етапу. Потім ми будемо підводити підсумки. Останній етап – це ваша гімнастика. Всі, будь ласка.
дівчин. Ну, тут у нас так суперечні моменти, я немає часу зовсім так перераховувати дотошно, але все ми так перерахували. Побіділа дружба, да? А? Побіділа дружба, да? Ні. І так сьогодні, що хочу сказати? Ну, по-перше, це вас похвалити того, що всі підготувались обов'язково. Найкраще сьогодні виглядають і підготували презентацію. Це команда Комета. Також дуже гарно виглядають команди Мілашки. Кожен по-своєму. Хтось. І дуже цікаво, що ви взяли обов'язково білий. Тобто за виглядом ви всі сьогодні молодці. За презентацію ще перемагаєте. Більш Комета та Мілашки. І за всіма балами, якщо підсумовувати, не розподіляти презентацію, це Руслан Антонович відмітив особливо з народно-сценічного танцю, хто що з народного танцю команду Комету витягла Валентирова Діана. Вона найкраще з команди виконала і завдяки цьому у вас на народному танці найвищі бали. А з сучасного танцю команда Мілашка були кращі. Ну там також витягли. Що стосується з класичного, діти, якщо ви не будете займатися класичною хореографією, влітку буде біда. І гімнастика, ну це взагалі всіх потягло на дно. І за всіма підсумками, на першому місці, за всіма балами, у нас опинилися дві команди – Мілашки та Комета. А на другому місці, навіть не на третьому, а на другому, і дуже добре, команда Like TikTok. У нас немає третього місця, у нас є золото і срібло. І в нас є до чого йти вперед. І до чого треба прагнути. Тепер хочу сказати, що які ваші враження, покажіть емоціями та руками. Добре. Діточки, ну ми вас вітаємо з завершенням навчальному року. Нам дуже всіх побачити, почути ось тут поряд. І не хочеться більше займатися в такої формі. Але ми цікавили вам форми навчання. І щоб покращити наше спільне відео, яке ми будемо монтувати з ваших презентацій, які ви надсилали, з фото, і з вашої гімнастики фото, ми це все будемо монтувати у фільм, і зараз це заняття також. Щоб покращити це відео, коли ви такі розмальовані, я хочу, щоб ви зараз фотографувались і надіслали фото. І надіслали трішечку відео. Хтось з класичного, хто що з сьогоднішнього турніру нашого такого запам'ятав, будь ласка, або хоче виконати, виконайте, зніміть. Надішліть нам. Ми зробимо ролик і вам всім надішлемо. Всіх любимо, цілуємо, не розслабляйтеся, не об'їдайтеся улітку, займайтеся спортом